Друзі, повертаємося в студію «Файного ранку» після чергового випуску новин. На сьогодні це був крайній випуск від Діани Ярошенко, але «Файний ранок» триває, у нас ще одна гостьова рубрика, і ми продовжимо спілкуватися з гостями, які вже є у нас. Друзі, тернопільські волонтери організували в містечку Попасна Андріївські вечорниці. Про це детальніше поговоримо прямо зараз. До нас у студію завітав наш колега Василь Веселовський, це відеограф телеканалу «ЮА Тернопіль» і волонтер, а також Петро Жовтовський, тернополянин, і знову ж таки людина, яка має безпосередню причетність до організації Андріївських вечорниць і не тільки. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Чи не одразу з потяга, одразу на «Файний ранок»? Коли повернулися з Попасної і взагалі як добрались, як дорога? Повернулися буквально вчора, одразу з потяга на роботу і в цей робочий вир, тому що багато роботи зараз працюємо і... І практично додому поспали і зразу до вас на ефір, щоб пошвидше розказати, що і як відбулося. То давайте розказуйте, як взагалі... Перше, давайте, як прийшла ідея вам організувати Андріївські, саме Андріївські вечорниці в Попасні? Почалося все з Луцька. Да? Зараз Петро розкаже, яке посум. Перед історією, там цікаво. Ну, скажімо так, я після 14 року, коли брав активну участь і в подіях Революції Гідності, вже після цих подій не був бійцем, якби, після поранення, і вирішив вдаритись і волонтерство, і якось воно, ця відповідальність затягує одне за друге. І почав і організовувати, і приєднуватись, і проводити. Проводити якісь табори, як волонтер десь працював. І не можеш без того. Не можу сидіти, бо я помітив, мандруючи по Україні так само автостопом, де чим більше пасиву, тим гірше люди живуть. Тим гірший стан речей навколо. Так. І коли ми поїхали на схід, зрозуміли, чому саме ми попали і зв'язалися з Попасною. Ось, бо літом, наприклад, до нас привезли на табір Сонячний у Луцьк 20 дітей з Попасної самої. Ось, це неймовірні діти, неймовірні люди. І дуже так відчувається таким рідним, класним духом. Я провів для них такі українські такі вечорниці, скажімо так, таку вечірку етно. Ось, і на моє здивування, діти не просто загорілися, а ще й сказали, ми дуже-дуже хочемо, щоб така класна штука відбувалася і в нас. Клас. Бо, по правді, воно пробиває всіх. Де хочете, щоб була Україна, там треба, щоб була українська перша культура. І діти попросили, а я як людина словно кажу, окей, але найближчий захід – це Андріївські вечорниці. Вони кажуть, але ви ж не поїдете 1000 кілометрів. Дуже не поїхав, так. Ну і оцей перший квест з добиранням там до Дубно, з Дубна прямий потяг зразу в Лисичанськ. Оце сама насолода 26 годин в дорозі їхати у Укрзалізниці нашої славетної, то ви можете зрозуміти. Ну і там помітив, що в першій школі там актив людей, і ця школа, на якій, вона також саме Попасна була під окупацією певний період, але саме в цій школі не дозволили, і щоб знімали прапори і вирішили якісь там аквафреш чи там колорадські стрічки, ось, і на цій школі постійно висів стяг України, тільки. І це зрозуміло, бо люди включаються і мають характер твердий. І по правді, саме в цій школі в нас так відбулося, і найбільше так і зв'язатися з адміністрацією, де директор каже, супер, клас, ми тільки раді. Ось, і діти так само, які зібралися з кількох шкіл, просто загорілися, і одна насолода працювати з активом. Так, коли ти бачиш, що є відповідь. Так, ти запалюєш іскру, і зразу воно все загоряється, і їх вже бомбить, кажуть, все, давайте ще щось робити. І кажуть, так, Івана Купала, все, робимо. Фестиваль якийсь гарний. Ну, і я думаю, тим далі буде продовжуватись подібні наші обрядові заходи. Слухай, Івана Купала – це щось дуже довго. Різдвяний цикл, коляди, вертеп, маланка. Так, я правда, думаю, вони зараз настільки заряжені вечорницями, що їм вистачить, цієї енергії. Освоїть ці враження, бо діти дуже були вражені, заряжені. Бо я не бачу от в наших, я пам'ятаю, в школі в нас робили різного роду заходи, але в нас це є, в нас це було і завжди, і наші діти... Нам це якось звичніше. Так, вони не так це сприймають. А там ти приходиш, робиш, і це свято пройшло, і вони всі такі, видно, що люди, вони зовсім інакше після заходу, ніж були до того. Тобто ми прийшли в школу, а що буде відбуватися? І ми як почали це все,
Ну, люди були дуже вражені. Насправді, про святкування говорити, не показавши святкування, це не зовсім так, правильно. Давайте, ми тому ми, власне, із Михайлом переглянемо і нашим телеглядачам пропонуємо трішечки перенестися, телепортуватися з Тернополя в Попасну і побачити, як все відбувалось. А потім повертаємося до розмови. Направду вражають все в кращих традиціях так. Андріївських вечорниць, і калета, і ворожіння, і все це. Все, я не можу розказувати, які враження, бо це певно просто розрив якихось шаблонів. Бо традицій є багато. Дійсно, калету ми побачили, вареники побачили, але не все ми змогли вмістити відео. Власне, які ще традиції виконували під час вечорниць? Ну загалом там всі обряди в нас починалися там, наприклад, з Івана Купала, де пари створюються. Андріївські вечорниці — це вже ті, коли там певний період один одного знають, ходили там, спілкувалися, притиралися. Так. І тут саме такі близькі, прості, дуже приємні і танці, і обряди, так як моргалки, наприклад, щоб не проморгати своє щастя. Сідає хлопець спереду, ззаді дівчина, і так в колі кілька команд, і в одної немає. І один до одного там підморгує, тут перебігає, і треба втримати все, як знаєте, з такою потаємною психологією, щоб навчатися і, скажімо так, тішитись з того. Дуже-дуже класно і приємно. Ну, перш за все, це заряд, і чому захід відбувся, це через те, що включилася школа максимально. Угу. Ось, і актив кількох дівчаток, які на себе взяли відповідальність. Перший раз я поїхав, вони розібрали всі на себе там, хто вареники пече, хто калету. Одразу. Одна дівчинка зразу каже, ну трошки підійшла. Я кажу, там мала бути паляниця така, не груба. Вийшов хліб такий. Добрячий такий коровай, та Пасха. Але дуже смачний, все на високому рівні. Ну, загалом дуже приємно проводити такі заходи, і волонтерство — це тільки, знаєте, тільки йде на плюс, якось там плюсик до карми. Дуже приємно. Ну і дуже класно. Василь, як тобі вдавалося це все знімати? Тому що тут не так, як в нашій роботі, можна інколи, ну якщо це не прямий ефір, і другий дубль записати, і так, зупинити, а тут відбувається дійство. А ти один оператор був, якщо він був. Так, був один. Ну насправді, це певно перше, про що я жалію, що коли ти знімаєш подію, ти не можеш брати в ній участі. І як було знімати? Ну, круто, мені дуже сподобалось, бо це оцей живий вир, але дійсно одною камерою, одній людині зняти все неможливо, і по стандартах, і по тому, що хочеться, бо ти хочеш показати в загальному, що відбувається, і ти хочеш показати ту деталь, от коли там хлопці діставали перстень з тарілки, ну, не знаючи, чий цей перстень, яка його обраниця буде, не замочивши носа, і ти хочеш в деталях показати, але ти не можеш підійти, бо ти в той час записуєш, як це відбувається в загальному. Тобто, звичайно, що бракувало. Приходилося просто на ходу дивитися якось по важливості. Що більш, ну, типу, це звичайна така штука, що важливіше, то показуємо крупніше. Ну, типу, і по можливості старався, типу, так робити. Дуже сподобалось, вдалося відзняти багато. Можливо, в найближчому часі зробимо з цього якесь, типу, більш повноцінніше відео, щоб передати всю ту атмосферу і показати, як це все відбувалося. Але, звичайно, бракувало таких більш дрібніших кадрів. І, що найбільше, мені хотілося самому брати участь в цих всіх подіях, в цих всіх конкурсах, ну, бо це дуже заряджає. А це головний показник, коли ти типу, не... це, коли відбувається щось твоє рідне, і ти стоїш, і ці діти настільки заряжені, вони бігають, роблять всі ці конкурси, ну, з радістю беруть участь, і видно, що вони, можливо, навіть не до кінця розуміють, що треба робити, як, але вони це роблять. Вони це роблять щиро, відкрито, так, як вміють. Дівчата там
нагадали, розказували, ну і коли ти спостерігаєш збоку, ну це настільки заряджає от іменно оцею своєю енергією, що Петре, заради цього ви варто. І до, і після спілкувалися з дітьми. Безумовно, були діти, які взагалі не знали, що таке Андріївські вечорниці. Там вони навіть поняття... Переважна більшість. Переважна більшість взагалі не були в мене там, наприклад, на вечірках. То ті більш-менш розуміли, mm-hmm. що відбувалося, mm-hmm. і загалом з цим досвідом, що бачили, вони якби фактично одні з організаторів, вони і провели частково цей захід, бо взяли на себе і провели дуже швидко. Воно mm-hmm. все якби в ДНК закладено. І щоб такі заходи відбувались, щоб в тих місцях, де, скажімо так, українська культура не достукалася, то нам треба, ми просто зобов'язані їздити і знімальними групами, і фіксувати, і показувати, бо по правді в багатьох містах і в нас тут забувають це проводити. Не треба чекати там будинок культури, але якщо вони проводять, прийти, брати заходи. Воно має обов'язково бути взагалі в освітній програмі. Ну, ми зробили в одній школі, там їх є 5. І в нас також буває так, що пропускають оці обрядові свята. А вони шевелять населення, і замість того, щоб іти там в Гендель або ввечері, так як, наприклад, ми приїхали, я перший раз як приїхав, ми з дітьми пішли ввечері там в парк, посмажили маршмелки, ось там відпочили, і там дійсно приємно, і можна ввечері знаходитись, не так, як в Бахмуті, що там волонтери перебігають. Там криком «Слава Україні», футболкою з тризубом нікого не здивуєш. Там це носять вже... просто показово, а вони знають ціну. Тої, скажімо так, свободи. Тому нам треба включатися, треба знімати, допомагати проводити оці заходи і там, перш за все, і не забувати і тут проводити. Бо це відтягує дітей, людей, взагалі підлітків від, знаєте, алкоголю, тютюну. Ось, це просто є здорова альтернатива, насправді. Адекватно, так. Ви знаєте, мене ще цікавить такий момент стосовно культурної ідентифікації. Ми говорили про те, що це культура, як така, закладена в нашому ДНК, не менш важливо є і мова, зрештою. Стосовно мови, чи в більшості діти спілкуються українською і взагалі в цьому населеному пункті українська мова – це нормально, чи це дивляться, наприклад, на вас трішечки іншими поглядами, як це інколи буває в певних містах України? Ну, що мені сподобалось, і як я знав, ця школа так само одна з перших, першої перейшла повністю на українське навчання, тобто українською мовою, і це захопило. Там в місті дійсно, і я навіть досить рідко десь чув російську мову в школі також, і немає якихось так гострих сприйняттів. Діти також розмовляють величезно. Мені здається, навіть в школі там домінує, в місті мені також здається, що українська мова все ж таки переважає. Ось, і немає абсолютно ніякого сприйняття. От в деяких містах там по Україні там відчутно в розмові або десь як ідуть, там є там, знаєте, вата, яка безперешкодно їздить, наприклад, Україною, там я відчуваю, що немає такого агресії. Ось і сприйняття дуже нормальне. Це дуже приємно тішить і, скажімо, воно все відчувається якось просто от на шкірі, ти чуєш це все. Ти говориш про те, щоб навіть тут не варто забувати і проводити, інтегрувати наші традиції та звичаї, зокрема Андріївські вечорниці. Це в обов'язковому порядку має бути відроджувати ще обрядові свята, які в нас були до цього. Бо часто забувається, бо все ж таки культура наша багатогранна, багато що поперекривали тими чи іншими заходами, але ну це варто проводити більш масштабно, і воно має бути якби в освітній програмі, в обов'язковому порядку. Власне, це є якесь таке своєрідне не те, що викривлення, а забуття. Тому я навіть не знаю, який відсоток людей взагалі знає, що робиться впродовж Андріївських вечорниць. Та? Початок, завершення, основна ми частина. Ми більше знаємо про Хеллоуін. Так, ми більше знаємо, на жаль, про Хеллоуін, про запозичені якісь такі а свята. Можна звинуватити вас, що ви не так часто по тих чи інших стандартах, або ще чомусь не відзнімаємо, тому вас будемо брати за руки чи за інші частини і тягнути, щоб ви показували і це рекламували. Тому що воно зацікавлює, на жаль, як на психологію людей діє, чи чим більше якийсь формат показує по телебаченню, тим більше він робиться популярним. Так, навіть направду, байдуже, так. Як його сприймають. Якесь нав'язування, мас-маркет, воно присутнє тут обов'язково. Так, а тут воно, тим паче, дуже-дуже цінне і дуже затягує. Насправді, ми не знаємо і не тільки всього про наші українські традиції, а й, зокрема, ми не знаємо нічого про Попасну. Василь, як тобі міст,
місто, чи вдалося трішечки прогулятися містом, що таке пам'ятне тобі запам'яталося? І взагалі в кадрах я бачила такі величезні мурали на одній із будівель. Що це за будівля, розказуй. Місто, ну, знаєте, я мав можливість жити в великих містах різних, типу Мадрид, Берлін, був в Києві і так далі. І коли приїжджаєш в Попасну, це типу теж, ну, маленьке містечко, але як воно виглядає? Не те, щоб депресивне, але таке, воно сіре. Була сіра погода і саме місто таке. Ну, тобто, коли виходиш в нас, от наша маленька Теребовля, наш маленький Чортків, воно геть по-інакшому. Ну, Попасне молодше місто, воно в 70-х роках так, засновано. Так, але от як саме воно виглядає? І там дуже потрібно розвивати культуру і розвивати все, щоб люди, які там проживають, щоб вони мали можливість вийти кудись. Тому що оця проблема генделів – це справді проблема. Альтернатива дозвілля, що мало б немає. Немає. От діти кажуть, нам треба кінотеатр, щоб хоча б піти якісь новинки подивитись, щоб було де пройтись. Дітей, треба. Підлітків треба чимось займати і це все треба розвивати. Тобто, ну, місто нове, але його треба розбудовувати і треба дуже багато вкладати в те, щоб молодь, яка там живе, а вона там живе, вона звідти не переїжджає, ну, бо це їхній дім. Так. І їм треба створити всі умови, куди більше, ніж навіть в нас тут. Мене дуже тішить те, що в нас зараз почалася ця децентралізація ОТГ, які почали робити речі на місцях. І я сподіваюся, що там так само все підключиться і буде відбуватися оцей рух. Стосовно моралів, це його важко було ініціатива, не помітити. Звичайно, оцього французького художника, який приїхав, також був під враженням. Він започаткував якби цілу серію, вималювавши один. Потім оце місце, де от дівчинка і на Гойдалці біля місця, куди потрапив шматок заліза. І ну, це справді вражає, коли ти дивишся на ці об'єми, на ці розміри. І коли ти розумієш, що француз приїхав в Україну, в малесеньке містечко, і ну, ви бачили розміри, ви розумієте, скільки треба потратити просто часу для того, щоб це все намалювати? Ну, я вже мовчу про те, щоб приїхати, перебувати, типу, спілкуватися. Це вражає, це справді вражає. І що найбільше мене вразило, дивлячись на мурал, там так виходить от стіна, і з боку вікна. Перший, другий, третій поверх на стінах, на вікнах висять плити. Ну, я питаю вчителя, який нам проводив екскурсію, а що за плити? Він каже, це бронеплити. Каже, це такі сандвічі з фанери, сталь, фанера, сталь. Вони повісені на вікнах пробиті, тому що, каже, ну, там за 3 кілометри прилітає фронт. І дуже часто були обстріли. Ми повісили, щоб маленькі дітки, це там початкова школа в тій частині, каже, щоб вони ходили, і якби щось в разі чого, ну, типу, над головою, воно захищає. Оце справді вразило. Тому що, ну, звичайно, ти приїжджаєш в місто, де зона АТО, ну, це розуміється, що місто розвалене, що є нові дахи вже зараз. Що є постійна небезпека вогневого вторгнення. Ну, коли ти бачиш на вікнах отакі от речі, ну, це вражає куди більше. Защемлює серце постійно, як бачиш таблички там і стрілки на написом «Укриття», де кожна стіна показує, що тут велися активні дії, по дагах видно, скільки попадало снарядів, там немає жодної будівлі, щоб не попало, наприклад. Вікна завжди скрізь були вибиті, і так само по стінах осколки, по асфальті, в каналізаційні люки, там дерева понищені, гаражі, ну і багато людей було поранено і загинуло. Ось, і настільки безвідповідально стріляли сепаратисти в цю сторону, що, ну, дякувати Богу, наших хлопців ні разу не обстріляли на позиції за 2 роки активних дій, що там постійно стрілялося, а тільки просто по місту таке враження, що карали їх, але, ну, як розказували місцеві, що там на перших початках вистачало тих людей, які дзвонили і казали, ну, ви не попали, ну, тобто координаторів, людей, які були за, але потім побачили, що це за республіка, квазі і тому подібне. Тому нам дуже-дуже актуально, якщо ми хочемо, щоб
була Україна, нам треба вкладати в свою молодь, виховувати її і давати площадку молодіжним організаціям, щоб вони якось реалізовувались, діти могли займатися якимись заходами, брати на себе відповідальність, навчатися, такі як Пласт, такі як моя організація Національний альянс, яка займається національно-патріотичним вихованням по всій Україні. Це теренові ігри, це різні мандрівні табори, це вишколи, це фестивалі, і це треба доносити там. Перше, що почалося, як ми їхали так само дорогою, от кілька років до того, що призвело, наприклад, банда Януковича, перше за все, забрала в нас зв'язок такий, щоб ми не могли спілкуватися. Комунікацію. Вони просто, якби, не давали їздити рейс Маріуполь-Ужгород, чи який тоді потяг був. Вони просто казали, немає квітків. Початок, оце як вони розмежування почали своє під час, як Партія регіонів тільки розпочалася. От, тобто, і чого призвело, що люди повірили в ці міфи фашистів там тому подібне, в нас не було спілкування між собою. Вам легко повірити, що я канібал, якщо там один раз розказують за якусь маячню, другу, третю, постійним потасом. Так, і людина дуже маніпулюється. Для того, щоб не було цих спекуляцій, ми зобов'язані їздити і щось проводити, розказувати, але само собою не робитися себе заручниками, бо нам деякі підвипивши дядько кажуть, от ви приїхали, от починайте нам щось будувати. Ага. Типу, ви повинні. Ага. І тому подібне. А ви що робите? Ви хочете, щоб вам приїхали, зробили вдома, розбудували, а ви не піднімаєте свою п'яту точку, на якій, зокрема, часто буває, і думаєте, що не включаєтесь все це, і щоб вам зробили добре і поїхали, правильно? Ну, типу, я і в себе включаюся так само, але круто. Бачу, що там я більш актуальніший, і ми з другом, ну, Василюка, поїхали, він... Та я що? Я маю щось приєднатися до цього, долучитись, все. Беру камери, набрав штативів, того всього з вами вирішував, щоб можна було. Каже, якщо не відпускають, так поїду. Все. Хлопці, про тих людей, які не думають п'ятою точкою, а максимально активні і теж хочуть долучитися до чогось подібного. Як ви вже говорили, що зовсім, ну не зовсім скоро, а літом організовуватимете власне вечір Івана Купала, так плануєте? Андрій, Івана Купала загалом, тобто це від дня і вечір кажуть. Там, чи що? Можна до вас доєднатися тим, хто нас зараз дивиться? Що значить можна? Треба! Отож, друзі, хто активний, хто нестримний, хто хоче розвіювати, продовжувати розвіювати різноманітні міфи про Схід і Захід, доєднуйтеся до цих хлопців і думаю, що зробите спільно добру справу. Я не думаю, я впевнений, що з тими територіями, які зараз окуповані, все буде в майбутньому добре, адже в нас є такі люди, і взагалі слово волонтер, це в мене при згадці цього слова виникають дуже змішані почуття, але вони зазвичай доброго характеру, тому приєднуйтеся обов'язково до хлопці, творіть цю ініціативу. Давайте бути свідомими українцями, вмикати мізки, і все в нас однозначно буде добре. Вам, друзі, спасибі. Дякуємо. В першу Дякуємо чергу, те, що дійсно це робите, і за те, що до нас сьогодні завітали на Файний Ранок. Дякую вам за можливість.